Довожу до відома депутатів, ми отримали рішення Рахункової палати, на якій я особисто приймав участь і доповідав щодо використання коштів програми, яка фінансується з державного бюджету на наше місто. В цьому рішенні було врахована моя думка і рекомендовано в першу чергу здійснити заходи про фінансування робіт щодо добудови діагностичного центру в місті Жовті Води. Поїхали. Рішення про затвердження витрат по заходам державної цільової програми реабілітаційної соціальної захисту населення міста Жовті Води 13-22 роки на 2014 рік. Хочу коротко вам сказати, що згідно постанови Кабінету міністрів, сума затверджена постановою становить 35,3 мільйонів. Як завжди, в державному бюджеті закладена сума, яка була у нас в 2014, 2015, 2016 році, 8,480,000 гривень. При розподілі у кошти, я вам скажу коротко, враховувалися видатки 100% затверджені по постанові Кабінету міністрів. Це відшкодування частини вартості оздоровлення дітей, матеріальна допомога, далі харчування дітей з генетичними захворюваннями, це ті суми, що у вас табличка, вони 100% по постанові Кабінету міністрів. Відшкодування частини вартості медикаментів за пільговими рецептами 100%, безкоштовне зубопротезування 100%, матеріальна допомога, підвищення якості надання соціальних послуг у перцентрі теж 100%. Єдине, де зменшені були суми, відповідно до відсотку фінансування поточних видатків, а він становив у нас не доставало 1 100 000, 83,6% була зменшена сума на харчування дітей по міську та на відділення, на отримання відділення відновлення лікування. Це наш профілакторій. На комісії профілі це було розглянуто, були присутні всі керівники установ, підприємств. Тому на наступний рік складається така ситуація. На даний час ВВЛ продовжує працювати, але якщо нам не збільшить фінансування, то воно в опалювальний період у 2015 році може бути так закрите. Грошей на ВВЛ впадає тільки до жовтня місяця. Ну а розподіл у вас на руках і запитання. А про яку суму там йдеться мова? Ну, їм потрібно по розрахунку те, що вони дали. На опалювання. На опалювання. 2 900 000. На опалювання? Ні, не на опалювання. На опалення. Недостатньо. Щоб не закрити. Щоб не закрити, десь порядку 500 000. 500 тисяч? Ну, маємо проведення сьогодні. Тепломережі нам віддадуть борг, і ми не закриємо профілактурі. Буде дуже добре, не буде розвиватися. Так, тобто нам виділяють на відповідності до державного бюджету на наступний рік по цій програмі суму таку, як була приблизно в прошлому році, але менше в два рази, як повинні. Не в два рази, менше в 3-4 рази менше, але така сама, як була в 2014-2015. А, все, зрозуміло. Це 8,4 мільйона, так? Так. Так, питання. Нема питань? Голосування. Так,